Загиблий, постраждалі та руйнування. Росіяни атакували Павлоград. Усі подробиці вже за мить. У Дніпрі відкрили інформаційно-рекрутинговий центр 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Хто може до нього звертатися, розкажемо впродовж випуску. Понад 80% людей у світі обирають дистанційну роботу. Які тенденції в Україні та що до вподоби дніпрянам? Увага пасажирам! У Дніпрі перекриють рух по кільцю на житломасиві «Калинівський». Чому і коли знімуть обмеження, дізнаєтеся вже згодом. Це новини на відкритому. З вами Каріна Зейналова. Вітаю! Загиблий, понад півсотні постраждалих, понівечені оселі та магазини. Такі наслідки атаки ворога по Павлограду. Росіяни вгатили по місту зранку. Чим цілили та що про удар окупантів, розповідають жителі. Знає наш Даниїл Ніколаєнко. Усі подробиці у його матеріалі далі. Вибиті шибки та уламки скла. Розтрощені оселі, магазини та понівечений дитячий візочок. Дим з вікон та розтрощені хатні речі. Ще зранку в цьому будинку вирвало життя. Люди збиралися на роботу, до школи, займалися хатніми справами. Як раптом... Вибухи. Росіяни вгатили по Павлограду. За даними наших повітряних сил, ворог цілив 5 балістичними ракетами. Усе летіло з Воронезької та Ростовської областей Росії. У своїй квартирі момент вибуху був Василь. Каже, відбувся переляком. Повезло. Мені пощастило. У мене лише замок. Заклинило замок в дверях. Я ж на тому боці живу. Пощастило. Вважає, що їй пощастило і Олександра. Квартира знищена, та її батьки лишилися живі. Бо мама разом із хворим на рак батьком поїхали до лікарні на хіміотерапію. Дівчина ж прийшла до рідної домівки погодувати котів. Проте тварин вбили росіяни. Оселю перетворили на згарище. Тут була велика така тумба, вони тільки нещодавно її купили, мама так тішилась. Там маленька тумба. Все якось так довго тушили, тому що вони купили матрас новий, він такий велетенський, він був такий прям, хотілося з комфортом жити. Люди й досі не можуть відійти від атаки та оглядають оселі. Вікна повилітали, двері перекосило, там нема вікон, ванні все побите. Ну, все завалилось, все валяється. Я дуже спугалася, дуже, дуже спугалася. Я почала плакати, я в шокі була. Ні, сльози, бо я і плакала. Дідусь у лікарні. Мені зашили голову, руку, скоби поставили. Мама заходила в цей момент додому, її вибуховою хвилею відкинуло. У неї зламана рука. Від атаки ворога у Павлограді є загиблий. Ще понад півсотні людей постраждали. Серед них – діти. У потерпілих – рвані та різані рани. Переломи, забої, черепно-мозкові травми, кажуть медики. Крім того, у місті і значні руйнування, говорять у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. 36 поверхівок зараз підрахували, попередньо станом на зараз понад 2,5 тисячі квартир. На місці працюють всі комунальні служби, на місці розгорнуті пункти незламності, там де надається всякого роду допомога, на місці працюють Державна служба з надзвичайних ситуацій. Також людям організували підвіз води, кажуть владці. Комунальники ж ліквідовують наслідки російської атаки, а жителі тим часом підраховують збитки. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Не припинявся російський терор також вночі та напередодні ввечері. Окупанти цілили по 4 районах Дніпропетровщини, повідомляють в обласній військовій адміністрації. На Нікопольщині є постраждалі – це 2 літніх людей. Понівечені оселі місцевих, автівки та човен. Від атаки досталося і Криворіжжю. В одному із населених пунктів – пошкоджений будинок. Гучно було також у Павлоградському та Синельниківському районах. В останньому ворог потрощив з десяток домівок. А вночі наші оборонці неба знищили над Дніпропетровщиною 1 крилату ракету та 5 безпілотників. Серед дронів був розвідувальний, інформують в обласній військовій адміністрації. Сюди можуть звернутися військові, ветерани, їхні родини чи сім'ї полеглих захисників. У Дніпрі відкрили інформаційно-рекрутинговий центр 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Чим там зможуть допомогти, розкажу в своєму сюжеті.
Підтримка, розуміння та увага – це все те, чого потребують родини полеглих військовослужбовців. Вікторія – дружина загиблого бійця 93-ї бригади «Холодний Яр». Каже, коли втратила коханого, залишилася наче наодинці з бідою. Важко, дуже важко. Важко в побуті, важко з синами, важко самі як жінці, важко. Ну, на всіх етапах важко. Ми вчимося з цим жити, бо ну це неминуче, цього не можна змінити. Вікторія додає, коли чоловік загинув, стикнулося із проблемами. Десь не приймали документи, десь було незрозуміло, куди і які довідки потрібно нести. І з цим допомагали побратими коханого. Вони допомагають, вони запрошують на якісь заходи, там дітей, дружин. Ну, тобто вони завжди на контакті і завжди радо допомагають по будь-яким питанням, які є. Днями у Дніпрі відкрився перший інформаційно-рекрутинговий центр 93-ї бригади «Холодний Яр». Мета центру – підтримати та проконсультувати з будь-яких питань близьких і рідних військових, а також надати інформацію тим, хто тільки вступає до ЗСУ. Таке, це місце довіри. Це місце довіри, де кожен поважаючий себе чоловік зможе сюди зайти в інформаційно-рекрутинговий центр 93-ї бригади та зможе підібрати для себе ту професію на війні, де він буде вміти влучно вражати ворога. Нині військо потребує кваліфікованих кадрів, зокрема інженерів, технологів, програмістів та операторів дронів, каже головний сержант 93-ї бригади «Холодний Яр». Якщо ви будете мати бажання, з вами підпишуть безпосередньо рекомендаційний лист і людина буде рухатися в нашу бригаду, де буде проходити навчання, тренування. Так у бригаду потрапила Аліна Карнаухова. Її чоловік загинув у боях на Харківщині. Після цього жінка вирішила – допомагатиме іншим і служитиме там, де і чоловік. Нині вона – керівниця патронатної служби 93-ї бригади. Цей простір, він буде не тільки про рекрутинг, він буде певним ветеранським простором, в який наші родини завжди можуть прийти. Такий простір, він 100% потрібен, їх має бути все більше і більше. Планують, що такі осередки матимуть кілька напрямків – рекрутинговий і соціальний. Та поки в Україні подібних центрів лише два – у Дніпрі та Львові. Каріна Зійналова, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий». Горіла альтанка та зовнішня стіна адмінбудівлі. Зранку у Павлограді сталася пожежа на вулиці Дніпровській. Там палало на території готельно-ресторанного комплексу, інформують в управлінні ДСНС області. Вогонь охопив площу у 200 квадратних метрів. Пожежу приборкали рятувальники. Ніхто не постраждав. А у Дніпрі поблизу вулиці Білградської, що в Нижньодніпровському районі, палали очерет і суха трава, повідомляють в управлінні ДСНС області. Рятувальники кажуть, вогонь міг перекинутися на будинки жителів. Загалом стихія знищила майже 3 гектари території, минулося без постраждалих. Покарали за зґвалтування дитини. На Дніпропетровщині до довічного ув'язнення засудили 36-річного жителя. Повідомляють в управлінні Нацполіції області. Там кажуть, зловмисник помітив у дворі двох неповнолітніх, які поверталися додому. Представився лікарем і пройшов до їхньої квартири. 7-річного хлопчика попросив почекати в іншій кімнаті, а сам зґвалтував 8-річну дівчинку. Адвокат чоловіка просив скасувати вирок першої інстанції, але суд підтримав позицію прокурора. Розкладав пакетики та фотографував місця, де їх сховав. У Кривому Розі поблизу одного з будинків у Покровському районі правоохоронці затримали наркодилера. Інформують в управлінні Нацполіції області. Кажуть, у чоловіка знайшли майже 2,5 сотні сліп пакетів. Усе відправили на експертизу. Ділку повідомили про підозру. І на Дніпропетровщині повідомили про підозру чоловіку, який до смерті забив товариша, інформують в управлінні Нацполіції області. Інцидент стався в одному з будинків в селі Василівка. Нападники потерпілий проводили разом дозвілля, кажуть правоохоронці. Як раптом між чоловіками виникла суперечка. Підозрюваний повалив знайомого на землю та бив ногами по животу, після чого втік. Та зловмисника розшукали. Йому загрожує до 10 років в'язниці.
Де ефективніше працювати – вдома чи в офісі? Понад 80% людей у світі, які пройшли опитування на платформі Zoom, обрали дистанційку. Які ж тенденції в Україні та що до вподоби дніпрянам, дізнавалася наша Антоніна Чуйко. 83% людей вважають себе ефективнішими, якщо працюють дистанційно. Саме такі дані оприлюднив Zoom після опитування. Та чи згодні з тим дніпряни? Зараз дізнаємось. Дистанційно я працюю. Дома може бути сумно трішки, тому офіси також підійдуть для цього. Ну, тобто, щоб якось різноманітнити робоче життя. На робочому місці. Хоча б я хотіла працювати вдома, але я розумію, що вдома багато вирішень, які будуть відволікати все ж таки, а от на роботі вже діватися нема, куди приходиться працювати. Як на мене, на робочому місці, бо я творча людина, і мені потрібен офіс для того, щоб робити там свої, handmade. А є й ті, кому до вподоби змішаний формат. І так, у нас 50 на 50, тому зручніше, щоб було і вдома, і на робочому місці, тому що спілкування – це теж важливо. Мені зручно і так працювати. Я можу працювати і по місту в офісі, і можу працювати і вдома. На офісі трішки краще, ніж вдома. Вдома ти один. А в офісі колектив, ти спілкуєшся, трошки відволікаєшся від повсякденності. І дніпряни запевняють, їм до вподоби працювати в офісі. Статистика стверджує протилежне. Фахівці сайту з пошуку роботи розповідають, найбільше попит саме на дистанційні вакансії. Конкуренція на дистанційну роботу серед шукачів у 5 разів вища середнього показника на ринку. Тож так, українці дійсно охочіше працюють онлайн. Але не варто забувати, що окрім формату роботи, на інтерес до вакансій впливає дуже багато факторів. Бачимо, що серед найконкурентніших вакансій в основному пропозиції з IT та маркетингу. А це досить великі зарплати. У той час, як в всьому світі дистанційка – популярний формат роботи, для українців він вимушений, пояснюють психологи. Все через війну. Люди прагнуть повернути собі відчуття стабільності. Повернення до офісу, роботи в офісі, роботи в колективі – це не тільки соціалізація, яка була, а це і повернення на період ще доковідний, там, де в нас була стабільність. Тому що і ковід, і війна, вони привели до того, що у людини просто немає відчуття стабільності. Ефективність праці залежить від кількох факторів, запевняють психологи. Насамперед, дисципліни, наявності робочого простору та постійного контакту з колегами. Задоволення від роботи вдома чи в офісі вам бажають. Антоніна Чуйко та Данило Варава. Open News, телеканал «Відкритий». 7 вересня з 9 і до 16 години у Дніпрі призупинять рух трамваїв площею Соборною, повідомляють у підприємстві міського електротранспорту. Кажуть, у зв'язку з цим перший маршрут курсуватиме за двома напрямками. Нововведення зараз на ваших екранах. Фахівці пояснюють, усе через ремонт трамвайної колії. Із 7 вересня у Дніпрі перекриють рух по кільцю на житломасиві Калинівській, повідомили у міськраді. Обмеження пов'язані із ремонтом зливового колектора, кажуть комунальники. Відновити рух планують до вівторка. Справа в тому, що зливовий колектор тут в неналежному стані. Тобто технічно він збудований був за радянських часів і має численні дефекти. Зараз найближчим часом міняємо першу ділянку, тут 66 метрів. Це від кругу до повороту на АТБ. І далі до АТБ наступна ділянка 130 метрів буде замінюватися. В Україні створили мапу безбар'єрності вокзалів. Завдяки їй пасажири зможуть перевірити умови. Доступність пандусів, наявність ліфтів і стан тротуарів, пояснили в «Укрзалізниці». Нині вже доступна інформація про 12 вокзалів країни, зокрема у Дніпрі, Києві, Львові та Одесі. І в Україні випустили монету номіналом у 5 гривень, яка присвячена режисеру Сергію Параджанову. Це зробили спеціально до 100-річчя з дня народження митця, розповідають у Нацбанку. На одному боці копійки зобразили портрет режисера та колаж із фрагментів його робіт, а на іншому – плід гранату в розрізі та зерна. Тираж монети – 7,5 тисяч штук.
Вона продовжує серію видатні особистості України та є символом нескореності, творчої свободи та вічного пошуку істини Сергієм Параджановим, спадщина якого й досі живе у кожному кадрі, у кожній сцені. У Кривому Розі проведуть безоплатну зустріч з психологом, повідомляють волонтери та додають, івент присвячений темі комунікації та маніпуляцій з боку оточення. А відвідувачі зможуть дізнатися, як розпізнати це явище, захищати себе під час спілкування та будувати здорові, чесні стосунки. Тренером зустрічі буде фахівець-практик, а відбудеться вона у суботу, 7 вересня о 14:00 за адресою вулиця Комерційна, 4. Виборюють нагороди та доводять – в Україні сильні спортсмени. Дніпрянка Ярослава Магучих здобула золото діамантової ліги у стрибках у висоту. Про це інформують у відділенні Національного олімпійського комітету області. Дівчина взяла планку в 1 метр 96 сантиметрів. Срібло змагань завоювала атлетка з Австралії Нікола Оліс Лагерс. Третьою стала українка Ірина Геращенко. Змагання пройшли у швейцарському Цюриху. А плавчиня з Дніпропетровщини Ірина Пойда виборола бронзу у складі естафети на Паралімпіаді 2024, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. У фінальному запливі українські спортсмени встановили європейський рекорд і проплили 4 рази по 50 метрів за 2 хвилини і майже 32 секунди. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах Відкритого. Бережіть себе. Побачимось.